Автор будиночку – дніпрянин Дмитро Колоколов. За професією він – автослюсар, однак має навички столяра. Ну, ідея как бы давно возникла. Это хотелось сделать какой-то декор в палисадник. Ну, а предложила мама, ну, потому что близится зима, и она предложила сделать домик для кошек. Ну, і я вирішив зробити. Для будівництва згодилися держаки лопат та інфрачервона плівка. Всередину будинка хлопець провів і опалення. Тепер взимку можна регулювати температуру. На все витратив 1,5 місяця та 2,5 тисячі гривень. Отлично, зима впереді, тому я вважаю, що вона зробила дуже правильно. Вот, и коты будут ухоженные, будут не мерзнуть, в конце концов, не будут по подвалам лазить, не будут лазить по подъездам, а будут тут жить. Так що все в порядку. Нагадують про прихисток тварин і зоозахисники. Кажуть, пережити зиму чотирилапим важко, тому безпритульних тварин необхідно підгодовувати, аби їм вистачило калорій на обігрів свого тіла. Бездомні животные не можуть самі переживати зимний період. Тим більше зими останні роки у нас стали з достатньо жорстким мінусом. Тому я хочу звернутися до всієї аудиторії, якщо ви... У вас есть свободное время, вы вышли в магазин, и какое-то бездомное животное требует вашей помощи, не поленитесь, пожалуйста, купить сосиску. Активісти закликають не бути байдужими до братів наших менших та не кидати їх на вулиці напризволяще. Олександр Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».